Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На жінку з дитиною в Тернополі впало дерево. Відсьогодні проїзд у маршрутках Тернополя має коштувати 5 гривень. Таке рішення ухвалив Тернопільський окружний адміністративний суд. У Тернополі розпочали перевірку робіт учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, а також з математики. 11-класники 3-ї школи Тернополя підтримали проект міністра освіти і науки України «Еко-випускний». Сьогодні на жінку з дитиною впало дерево, повідомила очевидець Вікторія Шпак. У жінки відкритий перелом ноги та черепно-мозкова травма. Її госпіталізували до обласної лікарні, повідомила лікар швидкої Олена Лясковець. Дитина потрапила поміж гілля, тому не травмувалася. Це вулиця Чехова, 7, поблизу стоматологічного корпусу медичного університету. Вікторія Шпак бачила, як це сталося. Я просто побачила, коли дерево почало падати, тобто машина заїхала і дерево просто впало. Там йшла жінка, напевно, з дочкою. Я просто побачила, коли дерево її зачепило, і воно вже просто лежало на землі. Жінка викликала швидку допомогу і приїхала швидка допомога, тоді наклали її на шию, бандажі на ногу, і все, і забрали її швидка. Власник автомобіля, на яке впало дерево, спілкуватися відмовився. Поліцейські склали акт обстеження події. Ми приїхали на виклик, саме факт пошкодження майна, тобто жінка звернулася, щоб саме дерево пошкодило її транспортний засіб ВАЗ-2107. Факту відбираємо заяву і пояснення, жінка пише, матеріали збираємо, справи. Поліцейський Іван Дорощук, який фіксував факт травмування деревом людини, коментувати ситуацію відмовився. Ну а хто нам має прокоментувати? Я не коментатор. Ми зателефонували до прес-секретаря медичного університету Яніни Чайківської і запитали, чи дерево знаходиться на балансі навчального закладу. Межі території, на якій розташований навчальний корпус, що по вулиці Чехова, ідуть виключно по периметру будівлі навчального корпусу. Тротуар і зелені насадження, які знаходяться поряд, належать міській раді. Відповідно, догляд і відповідальність за них повністю несе орган місцевого самоврядування. Є документація, можна подивитися, не проблема, якщо комусь потрібно. Ми також зателефонували до директора відділу технагляду Тернопільської міської ради Олега Вітика. Він повідомив, що дерево знаходиться на балансі його установи. Також розповів, що його фахівці оглядали дерева на цій вулиці. За його словами, за зовнішніми ознаками не було видно, що це дерево зсередини стрюхлявіло. Також повідомив, що на вулиці Чехова 3 тижні тому зрізали 2 дерева. Любов Гадомська, Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. О 18-й годині травмовану почали оперувати в Тернопільській обласній університетській лікарні. Про це повідомила працівниця приймального відділення, яка не назвалася. О 20:15 ми телефонували в приймальне та ортопедичне відділення. Як пройшла операція та в якому стані жінка зараз, нам дізнатися не вдалося. Речник Нацполіції області Сергій Крета телефоном повідомив, що вирішується питання порушення кримінальної справи за фактом травмування жінки. Відсьогодні проїзд у маршрутках Тернополя має коштувати 5 гривень. Таке рішення ухвалив Тернопільський окружний адміністративний суд. Сьогодні суд задовольнив позов Ростислава Небельського про скасування рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради про тарифи на перевезення пасажирів автомобільним транспортом у Тернополі, прийняте 2 травня. Про це нам повідомив позивач Ростислав Небельський. Це текст ухвали Тернопільського окружного адміністративного суду. У цьому документі йдеться про те, що своїм рішенням суд задовольнив позов Ростислава Небельського, тобто повернув у дію тарифи на проїзд у маршрутках, які діяли до 30 жовтня 2018 року. Тепер проїзд у маршрутках має коштувати 5 гривень. Водій 15-го маршруту Володимир Шевчук каже, про зміну тарифу не знає. Розповідає, буде брати за проїзд 5 гривень, якщо так йому скаже перевізник. Я нічого не знаю, скажуть по гривні, я буду по гривні возити. Це не від мене залежить. Не чув про рішення суду і водій маршрутки номер 16 Едуард Чеперний. Якщо буде таке рішення суду, буде така ціна, то чому ні?
Тернополянин Володимир Пукач їздить громадським транспортом. Платить за допомогою електронного квитка – 6 гривень у маршрутці, 5 у тролейбусі. Я чув, що прийняте судове рішення на користь того, щоб повернути попередні тарифи на проїзд. Ну, будемо надіятися, що судове рішення буде здійснене, впроваджене так, як має бути. Соломія Заворська каже, своїм правом платити 5 гривень користуватися не буде, бо не хоче конфліктувати з водіями. Я би не платила. Я сумніваюся. Ну, шофер зараз почне кричати, буде шум, не хочу. Не хочу ризикувати. Дам йому 7 гривень і все. І спокійно сяду і буду їхати. Перше чую. Якщо я буду казати, що вже 5 зараз, мені для початку, напевно, треба побачити це підтвердження, і вони мають знати, що це підтвердження вже є. Бо якщо я не знаю, то, думаю, таких знайдеться ще багато. Позивач у справі про тарифи на проїзд, адвокат Ростислав Небельський, розповідає, тернополяни мають право платити 4 гривні в тролейбусі вже майже тиждень, 5 гривень у маршрутці – від сьогодні. Я перше звернувся з оскарженням щодо рішень про встановлення тарифів на електричний транспорт, а вже 2 дні тому на транспорт автомобільний. Ну і 22 травня було зупинено рішення, дію рішення щодо транспорту електричного, відновлено дію, яке мало місце раніше, 4 гривні, ну і сьогодні це вже 5 гривень повернуто до маршрутків. Юридично то так, тариф має діяти 4 та 5 гривень. Оскільки водій не може видати, якщо він не може видати квиток на належну суму, то вимагати більшої плати він теж не може, оскільки ці дії здійснюються не з вини споживачів таких послуг, а з вини перевізників, то юридично людина має право їхати безкоштовно взагалі. 30 жовтня 2018 року виконавчий комітет Тернопільської міської ради встановив тарифи на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі, згідно з яким проїзд коштував 6 гривень електротранспорт, 7 гривень маршрутки. 1 листопада 2018-го Ростислав Небельський позвався до Тернопільського адміністративного суду, щоб рішення визнали протиправним. Цей суд він програв. 5 листопада 2018 року Тернопільська міська рада рішення скасувала. 15 листопада 2018-го тарифи відновили – 6 гривень електротранспорт, 7 гривень маршрутки. 16 квітня 2019 року 8-й апеляційний адміністративний суд задовольнив скаргу Ростислава Небельського визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міськради від 30 жовтня 2018 року номер 819. 24 квітня 2019-го Верховний суд відмовив Тернопільській міськраді у зупиненні дії ухвали апеляційного суду. 13 травня 2019-го Верховний суд відмовив Тернопільській міській раді у зупиненні дії ухвали апеляційного суду знову. 2 травня Тернопільська міська рада скасувала рішення, яке Львівський апеляційний суд визнав нечинним, та прийняла 2 нових рішення з тими ж цінами. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що ухвалу суду не бачила. За її словами, у міській раді не отримали офіційного рішення суду, тому тарифи не змінять. Тернополянин Олег Синовець, який після підвищення тарифів на проїзд 1 листопада організовував транспортні віче, сьогодні написав заяву до Генеральної прокуратури України. У заяві йдеться про те, що Тернопільська міська рада не виконує рішення суду. На ім'я генерального прокурора, прокурора обласного і прокурора місцевого. Там вказано конкретний факт невиконання судового рішення. Подано також додаток, це є ухвала судова. І вказано, згідно якої, яка стаття саме порушена. Це саме стаття 382 Кримінального кодексу України «Невиконання рішення суду». Річну тернополянку Владу Пухтай розшукує поліція. Дівчинка сьогодні близько 11 години пішла зі школи, де навчається, і до цього часу не повернулася. Її зріст 175-180 сантиметрів. Дівчинка худорлявої статури, обличчя овальне, очі карі, довге русяве волосся. Була одягнена в піджак зеленого кольору, жилет зеленого кольору, світлі джинси, кросівки темно-зеленого кольору, чорний рюкзак, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Батьки ситуації наразі не коментують.
Сьогодні розпочали перевірку робіт учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, а також з математики. В Тернополі для цього створили три пункти. Один у 5-й школі, там перевіряють роботи лише з української мови та літератури. І два пункти в 4-й школі, там перевіряють мову та математику. До перевірки залучили вчителів з Тернополя та районів. Як перевіряли роботи в 4-й школі, Анастасія Чичко розповість. До 4-ї школи надійшло 24 контейнери з роботами учасників. Вони опечатані, зберігаються у спеціально відведеному місці під цілодобовою охороною, каже відповідальна за перевірку робіт ЗНО у пунктах 4-ї школи Оксана Кулянда. Ми отримали 12 контейнерів з роботами з української мови і літератури і 12 контейнерів робіт з математики. У нас працює 6 груп екзаменаторів української мови і 3 групи екзаменаторів з математики. Ось у цій аудиторії працює одна із 6 екзаменаційних груп, які перевіряють роботи з української мови і літератури. До складу кожної з них входить 10 вчителів шкіл Тернополя та області, а також по одному старшому екзаменатору. Перед початком роботи старший екзаменатор групи української мови та літератури Олександра Грабовська пояснює вчителям правила перевірки. Після цього роздає бланки та інструкції, в яких вказані критерії оцінювання. Вчителі перевірятимуть лише творчі завдання на бланках «Б». Кожна робота, кожен бланк «Б» перевіряється двічі. Спочатку перші екзаменатори перевіряють звичайною червоною ручкою і виставляють критерії, за якими вони оцінили свої ці роботи, за першою позицією. Після цього роботи бере зовсім інша група, і вони перевіряють цю саму роботу, але вже пастою зеленого кольору, тобто це така подвійна перехресна перевірка. І після того вже дивиться старший екзаменатор. Якщо якісь критерії не збігаються, тоді старший екзаменатор тут втручається. Надія Саник працює вчителем української мови та літератури в Тернопільській школі номер 6. Каже, перевіряє роботи не вперше. Є цікаві роботи, є розумні, такі гарні думки, але дуже прикро, що дуже багато дітей все-таки допускають і стилістичних, і лексичних помилок. Ольга Майка приїхала перевіряти роботи з Великогаївської школи. Стараємося не включати суб'єктивний фактор. Втомлюємося, дуже втомлюємося, але є перерви. Робимо собі маленькі перерви, ходимо на обід. Поверхом нижче перевіряють роботи з математики. Це роблять по 11 вчителів в кожній групі. Старший екзаменатор однієї з груп Тетяна Іванюк розповіла, яку помилку найчастіше роблять абітурієнти. Хотіли би зауважити і майбутнім випускникам, майбутнім нашим школярам, які складатимуть державну підсумкову атестацію з математики, щоб не використовували олівець. Звичайний простий олівець, тому що сканер не відчитує, і ми не можемо, ми повинні складати акти на такі роботи. Олівець вже зустрічається в цих роботах, і дуже прикро, що багато робіт є порожніми, бланки є порожні, не заповнені. Загалом до Тернополя на перевірку з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти прийшло 20 712 бланків, каже Юрій Шанюк, відповідальний за ЗНО в області. За його словами, перевірка робіт з української мови та літератури триватиме до 6 червня включно, з математики – до 5 червня. Після того, як роботи будуть перевірені, оцінені екзаменаторами, вони будуть відправлені в регіональний центр, там їх відсканують і разом з результатами електронні варіанти цих файли будуть відправлені до Українського центру оцінювання якості освіти в Київ. З української мови, літератури і математики результат ми отримаємо не скоріше, як 14 червня цього року. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини. ЗНО з математики відбулося 21 травня. З української мови та літератури абітурієнти складали тести 23 травня, розповів Юрій Шенюк. За його словами, 5 червня розпочнуть перевіряти роботи з англійської мови. Три сакури біля Тернопільської 3-ї школи посадили її випускники. Таким чином вони долучилися до проекту «Ековипускний». Його для учнів 11-х класів запропонувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на своїй сторінці у Фейсбук 27 травня. Ми на майданчику 3-ї тернопільської школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Зараз випускники цієї школи, а це три класи, збираються висадити три сакури. Так, а лопата? Орудія, хлопці, лей. Ну, дивися.
обережно тільки. Учень 11-го В-класу Олександр Кельнер пояснив, чому замінили запуск кульок на посадку сакур. Це було колективне рішення, загалом зібралися всі класи і діти подали хорошу ідею, адже резина і гума – це погані речовини, які шкодять нашій екосистемі, і тому ми прийшли до рішення, що треба брати дерева. Вікторія Юрків з 11-го А розповіла, чому не хоче запускати повітряні кульки на випускний. Ми хочемо підтримати нашу природу, щоб не забруднювати її, тим більше, коли без цього можна обійтися. Також важливим експертом є те, що використовується в цих кульках гелій, який необхідний в медичних процедурах. І ми його нераціонально використовуємо, заповнюючи ним кульки, які тим самим вимають нашу планету. Класний керівник 11-го В-класу Марія Штокало розповіла, цьогорічні випускники першими долучились до акції «Ековипускний». Цей проект буде вперше в нас в школі, тому що завжди традиційно ми оце летючі кульки випускали випускники наші в небо. А цього року от діти вирішили зробити саме ось таке. Ми вирішили посадити саме сакури, тому що й планувалося на нашому цьому шкільному майданчику посадити алею сакур. Чому саме сакуру вибрали? Тому що сакура – це є символ швидкоплинності життя, врожайності, дитячих мрій. Приблизна вартість кожної сакури – 500 гривень, розповіла мати випускниці Олена Стаханська. Цим ми започаткували традицію таку шкільну, коли кожен випускний клас буде садити своє якесь дерево. Ми висадили два види сакур, дві з них – це сорту канзан і одна – сорту фунгенза. Їхня вартість супоставима одної сакури з вартістю кульок гелієвих на один клас, на випускників, які випускають кожен рік на останньому дзвонику в небо. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. У п'ятницю на висадженні сакури випускники почеплять стрічки зі своїми бажаннями. Це відбудеться під час святкування останнього дзвінка. Повідомила директорка школи Руслана Петрокушин. Також до ековипускного долучилися 11-класники 24-ї школи. Вони висадили одну сакуру, розповів директор навчального закладу Ігор Каразіян. Також у проєкті взяли участь випускники 16-ї школи. Вони висадили 4 кущі самшиту, 8 туй, 150 кущів спіреї та 2 магнолії, повідомила директор школи Руслана Базунова. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.